Ну, а далі наші терми продовжимо із Ярославом Гулаком, військовим кухаром та блогером. Доброго дня, пане Ярославе. Як чуєте, як бачите, на слава Україні. Доброго дня. Пане Ярославе, отож, давайте трошки розповімо. Ви досить відомий блогер у нас в Україні, в тіктоці у вас там мільйон підписників. Ви знаєте, дивлячись ваші відео, ну просто не повіриш, з яких місць вони записані. Де берете цей позитив взагалі? Та ну, а як по-іншому? По-іншому тут не можна. Якось, не знаю, знаходжу. Спочатку було якесь сумно, не знаю. І не хотілося взагалі нічого там і робити такого щось смачненького. Їм так готувалося, щось таке стандартне. А потім, не знаю, якось захотілося мені, щоб хлопцям було веселіше і головне смачніше. Ну, тому якось так. З таких людей, як ви, варто брати приклад. Ви завжди знаходите якийсь певний позитив, і навіть дивлячись ваші відео, ну, посмішка з обличчя не зникає. Ви взагалі, давайте ми спочатку подивимося відео, як ви, як, що готували на День захисника і захисниць України. Дивимось. Сьогодні свято, і ми вирішили з хлопцями зробити собі невеличкий гастрономічний подарунок. Вже намарінували трошки м'яса за моїм власним рецептом. Овочі, зелень. Тут трошки в нас нарізочка. Тут у нас лучок маринований, лавашик. Це у нас соус стандартний Сицилії. А це соус мого власного приготування. Називається вогонь в заду. Дуже-дуже гострий. Це просто оргазміко. Це підписчика. А можна державною мовою, будь ласка? Пиздюхів. Перша партія пішла. Ємкость для прийому шашличка. Я ж розумію за сіна. А ще в нас є помила. Знімаєш уже? Давай. Кушай. Козаки. Я не можу продовжувати знімати. Це, блядь, іздівательство. Ще я буду їсти. Всім смачного. Слава Україні. Good night. На добраніч. Пока. Ну, ось ми бачили один, лише один із фрагментів, так, одного з останніх відео. Загалом, як смакувалося шашликом, які враження, що говорять вам хлопці? Ну, шашлик вийшов дуже-дуже смачний, без зайвої тромності. Хлопці сказали, що я батько шашлику. Вони такого шашлику ніколи в житті не їли, тому, ну, відверто вийшло дуже смачно. Трошки побули трошки вдома, бо ми були в такій дружній атмосфері, знаєте, навіть трошки забули, де ми є, і, ну, самі розумієте. Ви взагалі за освітою не повар, наскільки я знаю, так, у вас зовсім інша професія, але незважаючи, ви були за кордоном, але і коли розпочалася війна, ви повернулися. Чому вирішили саме займатися цим? Саме підтримувати наших військових? По-перше, пішли на війну, так? І підтримуєте зараз, харчуєте наших захисників? Ну, взагалі-то я пішов, я просто, ну, я не знаю, по зову серця, та, ну, так, я не знаю. Мені здається, це нормально взагалі. А чому кухарем? Ну, так склалося, що нема кому готувати, ніхто хлопців не вміє готувати. А мені голодним щось не хотілося сидіти, тому взяв на себе цю місію і готую їм. Так, насправді я не кухар там за освіту, я взагалі ні. Я взагалі закінчив там факультет громадського харчування, але я вчився на економіста і кухарем ніколи не був. Щодо умов, які там зараз у вас, щодо умов безпосередньо, в яких умовах ви готуєте, що можете сказати, наскільки зручні, незручні, ви переносите там кухню, чи як це взагалі відбувається, сам процес приготування? Ну, по-перше, з перших там, я не знаю, днів, це був для мене шок, бо готувати на відкритому вогнищі я цього ніколи не робив, тому що і пікніки якісь вдома, да, барбекю, це зовсім інше, там, готувати якісь там люля-кебаб або шашлик там на природі. А тут готувати там звичайні страви просто на вогнищі. В мене спочатку все пригорало, все там згорало, там, і все таке було, ну, понятно. А зараз я вже так трошки навчився і, в принципі, нормально. Готувати як? Це, ну, це поля, це піти вогнище, це
це куча пилу, куча грязі, ну, розумієте, але потрібно підтримувати якусь там більш-менш чистоту і слідкувати за гігієною, щоб вони там хлопці не потравили. Так. Щодо, що найбільше люблять смакувати наші військові? Які страви взагалі готували і що найбільше заходить їм? Ну, це вони як діти взагалі люблять вермішельку. Це в них я не знаю. Вони б це їли просто цілодобово. Але ну так, їм подобається дуже смажена картопля, подобається борщ, який я готував, якщо чесно, тільки один раз, може один чи два рази. От. А так, ну, звичайні страви, вони таке дуже-дуже простеньке люблять. Але дуже їм заходять і мої там карбонари, болоньєзи і тому подібне. Дуже вони люблять. І карбонару просто вже не перший раз, їм дуже зайшло, але тут трошки проблема з інгредієнтами. Там потрібно, знаєте, гончалі, всі ці пасти, і це тут не знайти, а з українських цих простих, що нам дає рота забезпечення, ну, такого не приготуєш смачного взагалі. Але я намагаюся. Також ще говорять, що наші військові досить таки полюбляють йогурти, так? Усі солодощі взагалом. Як у вас з цим? Взагалі з постачанням продуктів, чи потрапляють до вас гуманітарні вантажі, чи з державою такі централізовані? Як у вас з цим? Ну, нам з постачанням проблем ніяких не було ніколи. Все нам привозять вчасно. Але набір продуктів, розумієте, досить простий, які, ну, без якихось продуктів тривалого зберігання, дають нам якесь м'ясо, але його потрібно його переробляти в той же день, бо його нема де зберігати, в нас немає ні холодильників, зараз погода така, ще й сонце, тому там рибку якусь свіженьку нам дають, ви бачили, може, в відео я готую, але взагалі-то все консервоване. Нам дають якась там, ну, як привозять якісь там, люди нам передають, якусь гуманітарку, або просто волонтери привозять якісь солодощі. Хлопці це змітають просто в секунди. От, і, ну, ми так трошки, буває, набираємо трошки ваги, а вони винувачують мене, що я їх дуже-дуже добре і дуже багато годую. Угу. Тобто, ну, якось так. Ну, всього досить, всього хватає, і взагалі-то з харчуванням тут проблем немає. Що говорять хлопці про борщ? Ви говорили, що один раз готували. Де смачніше, у вас, чи вдома, в матері, чи в дружини? Подивіться, я борщ готую з тушонки. Ви розумієте, що це такий специфічний смак і запах в цього продукту, що зробити з нього щось смачне, ну, дуже-дуже важко. Але я там знайшов метод, яким можна цю тушоночку перетворити в нормальне, досить смачне м'ясо. І я з нього варив борщик, і, ну, хлопці сказали, що дуже-дуже смачно, як вдома. Але, звичайно, мені там трошки треба скоригувати цю рецептуру, бо мені там підписники вже там десь порадили деякі там моменти, деякі секрети, які можна, за допомогою яких можна зробити його. Увага! Відбій повітряної тривоги. Угу. У нас, до речі, в Хмельницькій області вже відбій повітряної тривоги. Ми продовжуємо з вами розмову. Отож, пане Ярославе, по об'ємах, наскільки людей готуєте, ну, якщо це можна говорити, і скільки загалом цього відбувається? Це десятки літрів чи скільки? Ні, я готую на відділення, це 10 людей. Тобто, не багатий об'єм, взагалі-то, ну, як вдома, на велику родину. Угу. Тобто, якщо ми кажемо про літри, то це, ну, десь там 5-6 літрів якогось жидкого, да, там, або ж, ну, такий же об'єм, там, я не знаю, що там у нас на друге, там, страви. Ну, великі об'єми, і готую я на один раз, я ніколи не залишаю. Ну, буває в мене, що я там залишаю щось на якийсь там інший прийом їжа. Взагалі-то готую все, намагаюся на один раз, щоб з'їли зразу. Безпосередньо про ваш блог, так? Звідки взагалі ідея ввести от подібну платформу, так? І як військові зараз реагують на те, що от включається камера, і ви розповідаєте людям про те, що ви готували, як готували? Ну, там не лише про це, але в основному. Ідея дуже-дуже випадкова. Я просто, ну, приїхав сюди на позицію і почав готувати, і щось там зафільмував, не пам'ятаю, щось там випадково просто одним дублем зробив. Нічого не вирізав, як і не монтував, нічого, просто так і
фактично і положив. І воно там десь набрало таких переглядів досить багато. Угу. Я тому зрозумів, що це, воно там десь заходить людям, думав, зроблю там ще там парочку, і так воно пішло-пішло. А хлопці, їм спочатку вони там дивно до цього там ставились, якісь там дивились на мене як на дурника якогось, а зараз такі, ну вони бачать, що воно подобається людям, вони там намагаються там приймати якусь участь, там допомагають мені, там щось знімають, щось там, да, щось там мені там радять або щось. Ну, дуже-дуже ставляться до цього позитивно. Про аудиторію у вас, яку охоплюєте, хтось вам пише, маєте якийсь фідбек від підписників? Ну так, якщо бачили, то там дуже багато коментарів під відео, хтось пише мені особисті повідомлення, хтось там намагається допомогти, там може вислати якісь там смаколики або там теплі речі, щось нам сьогодні теж привезли від підписниць, я ще не бачив, якісь теплі носочки, я про це напишу ще в тіктоці, про цю посилку. А так, да, дуже багато пишуть, і таких теплих слів дуже багато, дуже приємно насправді це чути, читати. Наскільки ми знаємо, пишуть не лише рецепти якісь певні, а й теплі слова. Ви вже зазначили, навіть признаються в коханні, мабуть, вам неодноразово ви це також читали. Як реагуєте на це? Якщо є друга половинка, як вона реагує на це? Якщо немає, то зізнавайтеся, чи вільні? Ні, я вже писав, що я не вільний, я одружений. Ну, нормально сприймає. І, ну, на початку щось було, якесь там непорозуміння з цього приводу. Але все нормально, бо все, ну, всі це розуміють, взагалі ніхто там з цього драми якоїсь не робить. Тобто, ну, звісно, багато жінок пишуть там таких теплих слів, як до мене, як до чоловіка, багато хто питається, чи я одружений, чи ні. Багато хто намагається там запросити до себе на кухню, додому, і туди приїхати до нас. Та, ну, це на такі, на рівні жарту, зрозуміло. Але воно є, і його багато. Ну, це також, мабуть, вам підносить настрій, як мінімум. Отож, далі, чи москалі чи вам пишуть? Чи є у вас аудиторія там? І що говорить про ваші відео? Тому що є різні. Ну, ми їх не можемо показати в ефірі, тому що такий гумор, саркастично такий, 20+, так, можна так би мовити. Чи були звідти повідомлення вам? Ви знаєте, хтось мені казав, що там щось пишуть з приводу, особливо з приводу борщу, щось були якісь коментарі. Я не бачив. Я намагаюся продивлятися їх всі. Ну, мене, я там не маю взагалі-то часу на це, але там я там десь ввечері собі сажусь, там виділяю якісь пару годинок і дивлюся ці коментарі. Там, я щось такого не бачив від москалів, від тієї сторони. Не знаю. Кажуть, що є, але особисто я не бачив. Щодо безпосередньо вас, давайте розпочнемо по графіку вашому. Ви завжди стоїте на сторожі харчування наших хлопців, чи як у вас день складається? Тобто ви прокидаєтесь, готуєте сніданок далі? Як це взагалі відбувається у вас? Ну, прокидаюся раніше всіх, зрозуміло, я готую сніданок. І я думаю, що тут у нас, ну, з нашого тут підрозділу, мабуть, це єдине відділення, яке взагалі снідає, бо ніхто нікому такого не робить сніданку, всі так здають, п'ють каву. Я заборонив хлопцям пити каву на порожній шлунок, я заборонив їм палити на порожній шлунок, вони там лаються. Алло, видно мене? Чутно? Да-да-да, ми вас бачимо все добре, так? Так, і я їм готовлю, ну, готую там десь о 6 я прокидаюсь і готую. Звісно, мої там обов'язки не тільки в цьому. Якщо там є якісь завдання, то зрозуміло, що ми їмо там якусь там сухом'ятку, там якісь там консерви або щось інше. Ну, я не готую. Uh-huh. А як сьогодні, вже добу, це другу добу вже я не готую, тому хлопці їдять там таке, що, ну, такі сухпаки, що є там. Вот. А, ну, звісно, що в мене є і другі обов'язки. Основні обов'язки. Кухар – це, ну, не основна. Uh-huh. Тобто. Але все ж таки, чи вже є план, що будете готувати, коли буде перемога? Чи вже придумали страву? Я ще про це не думав взагалі-то, але я думаю, що це буде дуже-дуже якесь інтересне меню, цікаве. Я думаю, що без багато м'яса там не обійдеться.
Я думаю, що без багато плову там не обійдеться, я думаю. Ну, щось таке буде. Я ще не знаю, але ще буде щось цікаве. Про бойовий дух наших хлопців загалом, що можете сказати, як вони зараз, незважаючи на те, що дуже складно зараз, взагалі, яка у вас там ситуація на вашому напрямку, що відбувається? Якщо можна коротко, то те, що ми розуміємо, що не все може звучати в ефірі, але те, що можна, якщо. Ну, взагалі, бойовий дух хлопців на досить високому рівні, всі дуже мотивовані. Ми намагаємося підтримувати одне одного і, в принципі, такими жартами, знаєте, ну, такими харчами, такими якимись стравами я зі свого боку, але все дуже, дуже в нас позитивно в цьому плані. Що відбувається, ну, я цього не можу вам розказати тут в ефірі, але більш-менш спокійно, більш-менш нормально зараз, принаймні. Коли додому, чи плануєте ви після війни займатися тим, чим займаєтеся, вести свій блог, підтримувати такі от відео робити, чи все ж таки перепрофілюєтеся на іншу якусь професію? Ну, я планую повернутися до своєї діяльності, що я, чим я займався до війни. А з приводу блогу, ну не знаю, я не знаю, ну, взагалі, я про це ще не думав. Мабуть, якщо буде бажання, я буду продовжувати щось таке робити, але я не думаю, що це буде в такому ж форматі, бо це... Розуміло, що це буде щось інше, але подивимось. Я взагалі там не планував, ну, не думав, не будував такі плани на таке майбутнє. Можливо, не планували про блог, можливо, мастер-шеф вже є якісь запрошення, чи пекельна кухня і так далі, тому що, ну, потрібно будувати плани на життя подальшому, для того і воюємо. Ну, дивіться, я так, там запрошення не було, звісно, а просто багато-багато підписників кажуть, ну, мені радять і чекають мені в цих там проєктах, але я, ну, я не кухар взагалі-то і дуже-дуже мало про це знаю, як для професійного кухара, то не знаю, я не планував цього робити. В мене є там діяльність, якою я займався до цього, і від якої я там отримував деяке задоволення, і я, в принципі, планую займатися тим же після перемоги. Давайте ще наостанок, будь ласка, про потреби військових. В нас є ряд волонтерських організацій, люди, які нас дивляться. Можливо, чогось потребують наші військові? На що варто, зараз іде зима, на що варто звернути увагу зараз волонтерським організаціям і людям, які? Можливо, це продукти харчування, можливо, це якісь овочі, можливо, це фрукти. Ну, загалом, що можете сказати? Щось смачне, що найбільше користується. Тільки з чим я там стикаюся тут, так, в нас, в нашому підрозділі. Бо, ну, теплими речами наче нас забезпечили вже повністю, там залишилось по взуттю там якісь питання, але, ну, взагалі-то в основному ми все маємо. Якісь, ну, матраси там якісь нам потрібні були, там, та теж потихеньку привозять. З їжі, ну, не вистачає от таких, знаєте, смаколиків на кшталт молочки та якісь там перепічки. Цього не вистачає, бо нам привозять таке досить, ну, не дуже смачне печиво, яке, ну, у нас багато і яке ми не дуже їмо. Це те, що я можу сказати про нас особисто, а в їх розділах не знаю, по-різному теж. Ну, взагалі-то їжею та забезпечені в основному всі, а такі просто смаколики, такі хочеться, яких немає можливості просто придбати навіть, бо, ну, легко, розумієте. Зрозуміло, дякуємо за це включення. Незважаючи на ситуацію, ви знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, що спілкувалися з Ярославом Гулаком. Передавайте усім хлопцям великий жаркий від нас привіт, обійми від нас, молимося за кожного з вас, за перемогу. Віримо, що вона буде незабаром, тому що з таким завзяттям і з таким підходом вона обов'язково буде за нами. Ми продовжуємо і наостанок також від Ярослава Гулака, військового кухаря та блогера, рецепт окопної шурми. Хазяйки, записуємо. Сьогодні неділя, і ми вирішили зробити хлопцям невеличке свято. Зробимо їм шаурму. Лавашик, соус білий, там часниковий, соус мексиканський. М'ясо я замарінував, пожарив на пательні. Томати, тут у нас зелень, тут у нас сирочок, капусточка,
з цибулькою, морковка по-корейськи. Зразу попереджую, що це перша шаурма в моєму житті, я ніколи її не робив. Ну, десь так. Десь так, потім ми сюди ще зальємо соусом, і буде просто бомба. Шаурмі готов. Що ворожуть? Щоб ви розуміли діаметр цієї пательні 30 сантиметрів. Ходи, шаурмі! Шаурмі, кушай, вкусний шаурмі! Смачного! Слава Україні!